На зупинках, у кафе та по хатах друзів. Де тільки не шукали 17-річного Сергія. Злощасного вечора він нібито збирався до дівчини у місто. Та не доїхав. Шукали всім світом, а хлопчина в той час до смерті замерзав на городі. Буквально в десятках кроків від рідного дому. Пішов до хати, 2 метри. Сергія знайшли на другий день після зникнення. Лежав обличчям до землі. Попрощатись з товаришем із хлібом та вінком іде Руслан. З ним Сергій провів свій останній вечір. Кого пили? Із моєю жінкою в магазин ходив. Родичі, які приїхали ховати Сергія, кажуть, парубок ні на кого не зважав. Припускають, того вечора міг і випити зайвого. Сім'я, в якій виховувався неповнолітній, перебувала на обліку як така, що опинилася у складних життєвих обставинах. Батько зловживав спиртними напоями, матір півроку як померла. І фактично батько його не шукав. Батькові хлопчини 55. Встиг одружитися вдруге, а на сина зважав не надто. Тому й не помітив його зникнення. Греблі вибивав. Хай. Тож мені 12 років. Експертиза підтвердила, Сергій помер через переохолодження. В поліції відкрили кримінальне провадження, але перекваліфікували у нещасний випадок. Ірина Корж, новини, телеканал «Біта».